Подільські поліцейські притягують до відповідальності 31-річного жителя передмістя за підпал автомобіля. Правопорушника затримали свідки пригоди і передали поліцейським. Подія сталася минулого тижня на вулиці Вокзальній Подільська. Власник, побачивши дим, який йшов від його автомобіля «Пежо», припаркованого до узбіччя дороги, відразу зателефонував на спецлінію 101. Рятувальники загасили полум'я, але транспортний засіб зазнав суттєвих пошкоджень кузова. У чоловіка, який, за твердженням свідків, скоїв підпал, поліцейські вилучили дві ємності – одну з рідиною з характерним запахом паливно-мастильних матеріалів, другу – порожню, обгорілу, запальничку і верхній одяг. Громадянин мав явні ознаки алкогольного сп'яніння, поводився неадекватно, на питання поліцейських не реагував, тому був поміщений в психоневрологічний диспансер. Після проходження лікування з ним проводитимуть слідчі дії, серед яких перевірка на осудність, повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Подільського РУП Віталій Мельниченко. Відомості про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 194 «Умисне знищення або пошкодження майна Кримінального кодексу України», санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 10 років.